Розкажіть нам про ситуацію там, де ви є. Ситуація на Бахмутському напрямку продовжується бути надскладною. Ворог лишає спроб ще з грудня попереднього року взяти Бахмут. Великих в нього там немає ніяких просувань. Та все ж ворог з небаченою силою. Ворог накриває цього, чого може, масово криє артою. Ворог руйнує місто Бахмут просто до фундаменту і найближчі до нього населені пункти. Все, що раніше було процвітаючим і гарним містом, зараз це руїни, і кожна будівля познищена або так чи інакше пошкоджена. Хлопці, захисники України стоять в Бахмуті, батальйон «Свобода» в тому ж числі обороняємо і до наразі буде відступати. Пане Романе, а цивільні люди ще залишаються в Бахмуті? За останньою інформацією, що наявна, в Бахмуті орієнтовно там від 5 до 7 тисяч цивільного населення. Те, що було, люди залишаються по різним причинам, відверто скажу, є і ждуни, але є і ті багато людей, кому в тих чи інших причинах нікуди їхати. Це пенсіонери, це люди похилого віку в основному. Але, на жаль, залишаються ще і діти, батьки з дітьми, я не можу зрозуміти. Чому? Але, мабуть, на те є якісь великі причини. Я, пане Романе, десь кілька днів тому вже гуляє по мережі відео про те, як буквально такий, знаєте, як в англійської мові є one man army, одна людина армія, про якогось хлопця, який з окопу зупиняє буквально атаку, підбиває ворожу техніку, в ближньому бою стріляє, і там, словом, це неймовірні абсолютно кадри. Всі їх бачили, всіх було питання, чи він вижив, той хлопець, врешті-решт. І вижив, ось як він виглядає, знаємо тільки його нікнейм «Предатор», тобто «Хижак». Знаємо, що він з 92-ї бригади, знаємо, що він навідріз відмовляється давати інтерв'ю, але він, звичайно, ніхто не скупився на якісь захоплення, відгуки просто. Чи так виглядає насправді зараз війна там, де ви є? Скільки героїзму в цьому всьому? Такі ближні бої, це неймовірно. Це крутий хлопець, однозначно. На жаль, я з ним не знайомий. Скажу наступне. Кожен військовослужбовець, який знаходиться на не те, що на Бахмутському напрямку, а в принципі на лінії бойового зіткнення, це всі герої, всі титани. І бійці батальйону «Свобода», і бійці інших бригад, і бійці того підрозділу, якому цей хлопець. Піхотні бої — це страшна річ, це безпосередньо видимість ворога і видимість, як він лягає. І відповідно і ворог бачить позиції наші. Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», ми забезпечуємо прикриття наших піхотних підрозділів. І ми б'ємо більш масово по скупченнях. Це працює, що якщо, наприклад, десь один якийсь там заблудший орк, на нього ніхто не буде викидати купу боєприпасу і купу фінансів в тому числі. Тому ми б'ємо прицільно і точно або по скупченнях, або ж по військовій техніці, яка може нанести ураження нашим хлопцям. А те, що той хлопець на відео там б'є з усього, чого може, це дуже круто. Це ще раз підтверджує те, що нам потрібно більше озброєння, і що кожен наш воїн, він вміло і знайде застосування цьому озброєнню, як знищити якомога більше ворогів. А от
Хто зараз ті, хто напирають на Бахмутському напрямку? Це новомобілізовані, це вагнерівці? Ну, от з того найбою, де цього відео, що цей предатор виклав, ну, він там підстрелив одного. Видно, що це хтось, ну, з екіпірування, видно, що це не простий якийсь там вагнерівець, тому що він, ну, за російськими мірками досить добре озброєний, екіпірований. Сказати важко, вагнера підстрілив чи не вагнера, то треба того підстріленого допитувати і дізнаватися, хто він і що він. Це перше. А зараз стоїть так, як і продовжується мікс. Це мікс десантури, чмобіків тих і недобитків вагнера. Знову ж таки, ці вагнера і ці чмобіки – це просто живе м'ясо, яких посилають на смерть. Справедливості раді, серед вагнерів теж були колись ті, що там більш-менш навчені, ті, що там більш-менш ними керували. Та вони майже всі знищені. Можливо, там десь хтось якимось чином долучився. Але то вже вагнера, то вже, власне, в принципі, історія. Вони розбиті, знищені. А ці, що залишилися, там маленькі групки, недобитки, їх добивають, перемелюють, створюють проти них карательні отряди і розстрілюють перед кацапою, перед своїм же ж строєм, щоб залякати тих, хто відмовляється чи то не хоче помирати. І створюються для них умови, що помре він однозначно, просто чи в бою, чи просто як шакал дикий під строєм його розстріляють свої ж. Тільки полон. Їх врятують тільки полон. Президент Зеленський в інтерв'ю іноземним журналістам сказав, що Бахмут, Україна не буде триматися за Бахмут до останнього солдата. І якщо не буде сенсу його далі утримувати, то це не настільки важливе місто. Але тим не менше, також раніше він казав і про те, що Бахмут надзвичайно важливий для того, щоб стримувати і сковувати основні сили противника. Що ви думаєте про Бахмут? Наскільки там доцільно тримати це місто дотепер, от вашими очима? Бахмут тримається, Бахмут стоїть. І кацапи тут просто сплачують свої зуби. Вони з липня місяця намагаються якось просунутися. Просто зуб за зубом сточують об місто Бахмут. Тому ми стоїмо, там свобода в тому числі, будемо стояти до перемоги, або ж до іншого наказу. Поки якихось попередніх предпосилок до того, щоб здати місто, немає. Місто можна обороняти, місто потрібно обороняти. І Бахмут, він був і є, і буде українським. Я хочу сказати трошки наступне. Зараз відбуваються набори до гвардії наступу і до батальйону, в тому числі «Свобода», в тому числі, який знаходиться в бригаді швидкого реагування «Рубіж». І хочу сказати, що ця війна так чи інакше вона зачепить кожного українця. Тому ті чоловіки, які можуть, вміють або хочуть навчитися тримати зброю, обороняти свою країну, вони повинні це робити вже. Тому що Бахмут стоїть, Бахмут тримається, але ці всі кацапи, вони зараз звузили свою лінію наступу. По суті, до Бахмуту, до Бахмутського напрямку. Можуть наступити з всіх фронтів, з усіх, знову ж таки, сторін. Тому кожен українець, кожен чоловік українець, який вміє, може тримати зброю, повинен це зрозуміти, повинен долучатися і вміти обороняти свою країну.